9 в Україні. Усі ранкові новини п'ятниці. Оглянемо у випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранили бойовики на сході країни. У штабі кажуть, його стан задовільний. Загалом минулої доби ворог 13 разів порушував режим тиші. З мінометів 120-го калібру бойовики вдарили по захисниках Опитного, а з 82-х мінометів – по оборонцях Павлополя. Неспокійно було і поблизу Світлодарська, Водяного, Причепилівки, Пісків та Верхньоторецького. Там терористи гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Один ворожий обстріл зафіксовано вже від початку доби. Держсекретар США Ентоні Блінкен має прибути в Україну наступного тижня. Про це він сам розповів в інтерв'ю телеканалу CBS. Нагадаю, раніше Білий Дім повідомив про намір спорядити очільника Держдепу в Україну у травні. Новим заступником державного секретаря США з політичних питань стане Вікторія Нуланд. Її кандидатуру затвердив американський сенат. Це третя за рангом посада у Держдепі. Нуланд вже працювала у департаменті за часів Обами та відповідала за формування американської політики щодо України. Під час нинішніх слухань у сенаті вона заявила, що підтримує посилення санкцій проти Кремля, зокрема і російського газогону «Північний потік-2». Трохи більше як 10 тисяч нових випадків ковіду діагностували в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. 307 пацієнтів померли, одужали понад 20 тисяч. Найбільша кількість нових підтверджених випадків у Харківській та Дніпропетровській областях і в столиці. Нагадаю, від завтра в Києві послаблять жорсткі карантинні обмеження, у місті запрацюють кафе та ресторани, а також дозволять роботу громадського транспорту без спецперепусток. А з 5 травня у столиці відновлять роботу школи, дитсадки та виші. У ВООЗ радять не поспішати зі скасуванням карантинних обмежень. Представники організації кажуть, нинішні темпи вакцинації недостатні, а нові штами ковіду поширюються швидше за звичайні. Тож скасування карантинних обмежень може призвести до нового сплеску інфікувань, як в Індії. Там, нагадаю, вже тиждень щоденно фіксують понад 300 тисяч нових заражень. У ВООЗ кажуть, усе через масові зібрання на свята, низький рівень вакцинації та заразніші штами. Допомогу Індії надсилають країни ЄС та США. Безоплатні тести та скасування карантину після подорожей – такі привілеї, на думку євродепутатів, має надавати зелений цифровий сертифікат. Європарламент представив свій концепт коронавірусної перепустки. Коли вона запрацює і в якому варіанті, розкаже Олена Абрамович. Зелений цифровий сертифікат, який у народі називають ковідним паспортом, наразі в Брюсселі питання номер один. До червня і літніх канікул залишився якийсь місяць, а євроінституції досі не узгодили, як саме має функціонувати цей документ. У Європарламенті його розглядають за терміновою процедурою. Шенгенська зона, яка гарантує фундаментальне право громадян ЄС на вільне пересування, постала перед загрозою існування. Без вільного пересування немає і Євросоюзу. Не буде й економічного та соціального відновлення після тієї шкоди, яку спричинила пандемія. Робота у політичних групах на цю тему просувається шаленими темпами, запевняють євродепутати. От тільки в Єврокомісії, де, власне, імплементують у життя усі ухвалені парламентом ініціативи, не завжди погоджуються з реальністю висунутих ідей. Найбільший камінь спотикання між Єврокомісією і Європарламентом – це додаткові національні обмеження. Парламент проти них, бо навіщо тоді спільна європейська схема, якщо країни-члени зможуть будь-коли проігнорувати сертифікат і запровадити додаткові заходи. Парламент наполягає, якщо вже ухвалювати єдиний для усіх зелений сертифікат, то ніхто не повинен потім вимагати від власників цих документів відсиджувати тижні карантину після подорожей. Ще одна вимога – вплинути на вартість тестів. Більшість країн наразі вимагають оплачувати тестування самостійно, якщо поїздка не нагальна. У Бельгії, наприклад, такий тест коштує 50 євро. Країни-члени не мають права робити дискримінаційний поділ на вакцинованих і невакцинованих людей. Те ж саме стосується людей із негативним тестом, які одужують. Не має бути і дискримінації між багатими і небагатими людьми, тому тести повинні бути безкоштовними та доступними для всіх. У Єврокомісії нарікають, не мають аж такого впливу на уряди країн, як і на приватні фармкомпанії та ціну тестів. І закликають євродепутатів якомога швидше піти на компроміс.
Якщо ми зможемо угодити усе на політичному рівні, технічне рішення буде готове вчасно. Якщо ж цього не зробити, ми ризикуємо отримати безліч несумісних національних рішень. А ще є загроза розповсюдження підроблених документів, а разом з цим і поширення вірусу та недовіри громадян. І поки в Брюсселі шукають компроміси, ряд країн уже пішли своїм шляхом у питанні коронапереписток. Свої зразки сертифікатів для реєстрації щеплень уже розробили Естонія, Литва, Греція, Іспанія, Німеччина та Франція. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Франція починає щеплення проти коронавірусу людей із ожирінням. Уже цими вихідними до пунктів вакцинації запрошують усіх громадян старших 18 років із зайвою вагою. Таких, за урядовими підрахунками, близько 2,5 мільйонів. А пенсіонерів з такою проблемою щепили першочергово. Лікарі кажуть, саме ожиріння є одним із головних чинників, що призводить до смерті у разі інфікування ковідом. 38 людей загинули, понад сотня травмувалися на релігійному святі на горі Мерон в Ізраїлі. Там зібралися десятки тисяч ортодоксів, аби вшанувати одного з засновників кабали. Трагедія сталася через тисняву. Люди почали задихатися, а хто падав, того просто затоптали. Влада дозволила зібратися 10 тисячам паломників, утім їх було значно більше. Я був всередині, було дуже багато людей, мабуть, до 70 тисяч. Там зовсім не вистачало місця, не можна було поворухнутися, і люди почали падати на землю. Багато падало. 5 людей загинули внаслідок стрілянини у Північній Кароліні. Серед загиблих двоє заступників шерифа. Вони прийшли перевірити чоловіка, який не виходив на роботу, той забарикадувався у будинку та відкрив вогонь. Стрілянина тривала 13 годин, сусідів евакуювали. Зрештою, підозрюваний вбив свою матір та відчима, після чого застрелився сам. Щонайменше троє людей загинули, майже сотня поранені внаслідок стрілянини на кордоні Таджикистану та Киргизстану. Серед загиблих 12-річна дівчинка. Конфлікт спалахнув на прикордонній ділянці в Баткенській області Киргизстану приблизно поблизу водорозподільної станції. Її збудували ще за СРСР, а нині користуються жителі обох країн. Сварки через воду там відбуваються щовесни. В Таджикистані вважають, що киргизька влада розподіляє воду нечесно. До конфлікту місцевих долучилися прикордонники. За деякими даними, навіть задіяли міномети. Наразі сторони погодилися припинити вогонь та сісти за стіл переговорів. Північно-Атлантичний альянс почав виведення військ із Афганістану. На території країни перебувало майже 10 тисяч військових країн НАТО. Очікують, що процес завершать до 11 вересня, 20-ї річниці терактів у США, після чого Штати почали вторгнення до Афганістану. Раніше Джо Байден заявив про виведення американських солдатів із країни та закликав покласти край найтривалішій війні Вашингтона. Рішення було ухвалене попри побоювання, що це може дозволити талібам відновити владу в країні. Хто заплатив за ремонт квартири британського прем'єра? Це питання розслідує виборча комісія країни. Припускають, що Борис Джонсон взяв гроші у своєї консервативної партії і не відзвітував. Докладніше розкаже Світлана Чернецька. Резиденція на знаменитій Даунінг-стріт опинилася у центрі політичного скандалу. За традицією, усі прем'єр-міністри країни не лише тут працюють, але й мешкають. Щоправда, кілька останніх очільників уряду користуються не квартирою під номером 10, а сусідньою під номером 11. Вона знаходиться над офісом міністра фінансів і за розміром значно більша. Відповідно, і її ремонт задоволення не дешеве. Ще на початку весни стало відомо, що прем'єрові не вистачає грошей на ремонт резиденції. На отримання квартири з бюджету виділяється 30 тисяч фунтів на рік. Це трохи більше мільйона гривень. Але ремонтні роботи обійшлися у 6 разів дорожче. Квартиру не просто підлатали, змінили усе – від шпалер і до меблів. А до процесу залучили одну із найдорожчих дизайнерок інтер'єрів. На оплату усіх забаганок грошей не вистачило. Тож Борис Джонсон з нареченою Кері Сімонс почали шукати інші шляхи. Зокрема, хотіли створити благодійний фонд за американським зірцем, начебто для збереження та реставрації усього комплексу урядових приміщень. Пресі вдалося розвідати, що перший чек за роботи оплатив спонсор консервативної партії. Основне питання, якою була початкова домовленість і чому все так заплутано? Ми чекаємо прямолінійну відповідь. Якщо її не буде, тоді прем'єрові доведеться відповідати на серйозні звинувачення.
Тепер це не просто претензії опозиції, а офіційне розслідування виборчої комісії. Вона заявила про обґрунтовані підстави підозрювати порушення. І хоча отримання пожертв законом не забороняється, політики повинні одразу ж їх декларувати. Сам прем'єр наполягає, що врешті-решт за ремонт заплатив зі своєї кишені. Я особисто покрив вартість ремонту, і я гадаю, що більшість людей вважатиме це абсолютно дивним явищем. Це розслідує виборча комісія, і я можу сказати їй, що усі мої дії були узгоджені з кодексом поведінки міністрів у повному обсязі. Якщо виявиться, що глава уряду збрехав депутатам, у кріслі прем'єра йому не втриматися. За останні кілька тижнів Борис Джонсон опинився одразу у кількох політичних скандалах. Його звинувачують у зміні податкової схеми на прохання мільярдера Дайсона. А ще прем'єрові приписують слова, що краще на вулицях будуть купи трупів, аніж відправляти країну у ще один локдаун. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, британське бюро телеканалу «Інтер». У нідерландському квітковому парку Кекенгоф бояють тюльпани. Безмежні поля неподалік Гааги перетворилися на яскраві пурпурові, жовті, малинові килими. Їх тут мільйони і сотні сортів. Не всі розпускаються одночасно, але нині саме пік цвітіння. Через пандемію королівські квітники вже другий рік поспіль не дочекаються гостей. Хоча у попередні роки за цей короткий період у Кекенгофі встигали побувати до 1,5 мільйона туристів. У зоопарку Будапешта показали новонароджене слонення. Воно з'явилося на світ у суботу і вже впевнено дріботить поруч із матусею та чотирирічним братиком. А от щасливого татуся про всяк випадок відселили до іншого вольєра. Статі малюка наглядачі ще не з'ясували, але за їхніми оцінками слонення здорове і має чудовий апетит. Його вага близько 80 кілограмів. У зоопарку пишаються своєю колекцією цих гігантів. Це вже 8-е слонення, яке тут народилося. Дистанційна робота може бути ефективною із будь-якої точки земної кулі. Це вирішив довести британський менеджер і на весь робочий день перебрався в альпіністську люльку. Що з того вийшло та до яких ще змін на ринку праці призвів коронавірусний карантин, розповість Ольга Жедецька. Мобільний телефон, ноутбук та хороший інтернет. Чи не усе, що потрібно сучасному менеджерові для праці? А от консультантові міжнародної IT-компанії Джейсонові Гріфіну для ефективного робочого дня сьогодні потрібне ще й альпіністське спорядження. Він вирішив провести експеримент, який доведе роботодавцям усього світу, повноцінно дистанційно працювати можна з будь-якої точки земної кулі, аби лише зв'язок ловив. Тож нині за офіс обрав прямовисну скелю над Ірландським морем у Велсі. Сьогодні ми максимально використаємо можливості дистанційної роботи. Спускаємося зі скелі на платформу, і я працюватиму з нею увесь день. Прийматиму дзвінки і телефонуватиму, взаємодіючи з внутрішнім персоналом. Так я буквально продемонструю, що означає працювати віддалено. Може, альпіністська люлька й не є зручнішою за комфортне офісне крісло, але видовищні краєвиди неймовірно надихають на свіжі ідеї та рішення, каже відчайдух, підсумовуючи експеримент. Таких, як Джейсон Гріфін, соціологи називають цифровими кочівниками. Для роботи вони самі обирають зручне місце і вирішують усі справи за допомогою гаджетів. І це сучасна масова тенденція на ринку праці. Велика проблема, з якою вже зіштовхуються роботодавці, полягає у тому, що вони впевнені, робота може бути зроблена якнайкраще тільки коли люди об'єднані в одному офісі. Однак, з огляду на те, що війна за таланти загострюється, саме талант визначатиме умови праці, а не роботодавець. Гадаю, це буде однією з основних відмінностей постіндустріальної епохи. Така тенденція з'явилася з час появи бездротового зв'язку, пояснюють науковці. А пандемія, яка замкнула людей у своїх домівках, пришвидшила її втілення на добрий десяток років. Тож роботодавцям радять враховувати нові умови, а найманим працівникам готуватися до наступного етапу – так званої гіг-економіки. Цим англійським терміном називають систему трудових відносин, коли спеціалістів запрошують не на тривалі контракти, а для виконання окремих конкретних проєктів. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Переселенці з Донецька Катерині Вороніній пережити біль утрати рідного дому допомогло нове захоплення – виготовлення посуду з глини. Сьогодні воно стало справою її життя і навіть зробило Катерину успішною керамістською. Посуд жінки особливий, його поверхня ніби береже сліди рук, які його створили.
Роботи Катерини Вороніної є у США, Швейцарії, Великій Британії, Франції, Італії, Австралії тощо. 2 роки тому її мистецтво представляло Україну на ярмарку в рамках Асамблеї ООН. Багатьом сподобалися піали, склянки, чашки, мініатюрні тарілки, глечики, зроблені майстриною. Кожен виріб вона створює вручну в єдиному екземплярі. Я ніколи не хотіла стати керамістом. Одного разу побачила цікаві вироби, не ідеальні такі, і на них були ще візерунки цікаві. І я зберігла собі і подумала, як це прикольно. Катерина за освітою – менеджер зовнішньоекономічної діяльності. Коли жила у Донецьку, захоплювалась фотографуванням протягом тривалого часу, поки не повела старшу доньку у гончарну майстерню. Я, як хороша мати, хотіла розвивати доньку і показати їй, що можна робити, і хотіла, щоб вона спробувала доторкнутися до різних видів мистецтва і показала їй глину. І захопилася сама. У 2014 році в сім'ї Катерини Вороніної була єдина мрія – жити подалі від війни. З 2 дітьми на руках вони із чоловіком за 3 місяці змінили 12 місць проживання. Настав момент, коли з різних куточків країни нам присилати почали книжки, іграшки, одежу і взуття для нас і дітей. Я на той момент не змогла прийняти просто так поміч. Так я стала ліпити. Разом з Катериною ми теж спробували створити свою чашку. Спеціальною струною відрізали шматочок глини. Потім зліпили з нього циліндр без гострих кутів та надали йому форму. Зліпили і поставили його сушитися. В інший день ми приходимо і замиваємо, прибираємо зайві там заусєнниці, нерівності, все таке. І можна ставити у перший випал. Потім через 2 дні можна дістати, знову замити, якраз пофарбувати і знову випал. Опалюють кераміку у спеціальній німецькій печі та вкривають глазур'ю. Керамістка запевняє, важливо приступати до роботи із добрими думками. І тоді кава з такої чашечки буде вдвічі смачнішою. Лариса Золотарюк, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». І на цьому все. Подивіться наступний випуск новин о півдні. Мої колеги вже його готують. А я вам бажаю провести страсну п'ятницю у мирі та спокої. Не піддавайтеся спокусам і бережіть себе. Веселих вам великодніх свят!